В інтернет-додатку, який показує рух громадського транспорту в Сумах, перестав з'являтися на маршруті комунальний автобус номер 65. Писав про це у соціальних мережах також голова колишньої громадської транспортної комісії Володимир Ведмедєв. За його словами, автобусу не видно на лінії понад місяць. Мовляв, автобус їздить лише вдень, а інколи не їздить навіть удень. У чому причина зникнення, розбиралися наші журналісти. Це одна з кінцевих зупинок 65-го маршруту на Героїв-Крут. Звідси, за графіком, автобус мав би відправитись о 14:27. А 65-й взагалі коли останній раз тут бачили? Чесно кажучи, не пам'ятаю навіть. Біля автовокзалу бачив, тут ні. Ніколи не бачила. Ну, я буваю тут рідко зараз, але десь близько рік тому я переїхала, до цього часу не бачила його тут. Взагалі такого маршруту. Ну, 13-й тут їздить. Якщо попаду, то їду, а так. А часто він їздить? Я б не сказав, що часто, так як і тролейбуси. Мені іноді не додержується графіка. Простоявши півгодини, автобусу ми не побачили. Директор комунального перевізника Віталій Однорог говорить, на маршруті працює один автобус. Протягом останнього року було посилено маршрути тролейбусні на цьому напрямку та додатково відкрити 64-й, 64-й, а 67-й додавлений. А, звісно, техніки у нас не вистачає. Тому було прийнято рішення, що цей маршрут 65-й, на якому працює достатньо велика кількість тролейбусів, скоригувати автобуси на інші маршрути на трудновіддалені. Маршрут номер 65 запустили у 2017 році. На нього комунальне підприємство «Електроавтотранс» поставило 4 нових автобуси великої місткості. Нашим варіантом було запроваджено маршрут 12-й мікрорайон, тобто від вулиці Інтернаціоналістів до аеропорту, тим самим зменшуючи навантаження на автобусний маршрут номер 3, який так перевантажений навіть поза годиною пік, яке коли ми проводили дослідження в 2017 році. Але міська рада вирішила його зробити інакше. Вони вирішили створити автобусний маршрут номер 65, який курсує від 12-го мікрорайону і до автовокзалу. Тим самим дублюючи тролейбусний маршрут номер 5 та автобусний маршрут номер 13. Ігор Стрільцов, Олександр Гордус, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Ми намагалися отримати коментар начальника міського відділу транспорту Сергія Яковенка. Він нам відмовив. Сказав, що пояснював запровадження нового маршруту 2 роки тому. Один, коли запустили маршрут 26 грудня 2017 року, Сергій Яковенко розповідав. Це рішення було прийнято після звернень, багатьох звернень поступали в телефонному режимі і до нас, і в КП «Електроавтотранс». Щодо зручності пасажирів, які прямують на центральний ринок та Євробазар. Для скорочення шляху підходу до цих визначених об'єктів, ми прийняли рішення його запустити сюди. Також в подальшому ми будемо проводити коригування графіку руху як цього маршруту, так і тролейбусного маршруту номер 5.